Ляльки, які не гуляють. Міжнародна вистава «Пана Доля» у Могилевському музеї етнографії презентує більш сотні авторських лялек з Росії, Білорусі, України і Латвії. По ексклюзивних і неповторних арт-сказках можна сочити за тенденціями у сусвітньому руху створальників лялек для інтер'єру. На виставі є і м'які, приємні роботи з шерстяного волокна, і фантазійні скульптури, гротескні персонажі з фільмів і ляльки у принципово новій техніці виконання. Їх автор Сергій Дроздов захопляється науковою фантастикою. На виставі, яка, до речі, будет ладиться до конца вересня, каждый знайдет для себя своего фаворита. Для музейных работников, например, самая любимая лялька тая, что сустракает гостей. «Пана Доля» называется эта композиция, или второе ее название «Жизнь удалась». Вот такая вот совершенно замечательная кукла, выполненная Татьяной Поляковой из Белоруссии. «Пана Доля» – белорусская женщина в традиционной одежде, вот со своим выращенным гусем. Вот такой вот символ выставки, символ счастья женского. Жизнь удалась.